Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. В 6 ранку пролунала серія вибухів на аеродромі Пітера, Пулково. Як передають відповідні телеграм-канали, ураження зазнали транспортні військові Іл-76. З невідомими військовими вантажами до аеродрому підтягнули сотні омонівців та пожежників. Ситуація в самому місті напружена. Крім важкої техніки та авіації, Україна просить у союзників далекобійні ракети, щоб знищувати ворожі склади та цілі на території Росії. Проте поки наші партнери на це не погоджуються, чому Захід затягує з постачанням таких ракет? Враховуючи той факт, що Україна і сама вже спокійно наносить удари по ворожій території власною зброєю. Про це казав російський опозиційний політик Геннадій Гудков. Він наголосив, що Україна має право бити по тих місцях, звідки Росія запускає ракети чи літаки для атаки. За його словами, Захід розуміє, що не бити по території Росії просто не можна. Опозиціонер вважає, що вони поки прораховують наслідки, що будуть робити, коли Україна почне бити по воєнній інфраструктурі Росії. Цим пояснюються затримки щодо поставок далекобійних ракет. Я думаю, що поки союзники прораховують наслідки, але ракети точно будуть. Захід просто намагається зрозуміти, як мінімізувати наслідки, заявив Гудков. На його думку, Захід не готовий заборонити Україні бити по території Росії, тому поки затримує постачання таких далекобійних ракет. Це основний мотив наразі, адже Захід, на мою думку, не буде обмежувати Україну у нанесенні ударів по території Росії. Тим більше, що Україна вже б'є по аеродромах, не торкаючись житлових будинків та російське суспільство, запевнив Гудков. Опозиціонер додав, що Україну ніхто не буде обмежувати у виборі цілей, бо є закони війни. Україна продовжує просити міжнародних партнерів надати ракети АТКМС. Речник повітряних сил ЗСУ Юрій Гнат наголосив, що таке озброєння може бути стримувальним фактором для агресора. Військовий експерт генерал-лейтенант Ігор Романенко зазначив, що США не надають Україні ракети АТКМС через страх, аби Владимир Путін не застосував зброю масового ураження. Головний редактор Defense Express Олег Катков вважає, що питання ракет АТКМС дуже заполітизоване. За словами військового експерта, альтернативою АТКМС можуть стати крилаті ракети повітряного базування. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!